Любі друзі, вітаю вас на моєму каналі Подорожі з Інною. І сьогодні ми з вами їдемо в Амстердам. Зараз я знаходжусь на центральному вокзалі в Кьольні, чекаю на свій потяг, буду їхати швидкісним, а далі вам все розкажу і покажу. Обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. З Кельна до Амстердама приблизно їхати 2,5 години прямим потягом. Квитки я купляла через застосунок Deutsche Bahn ще заздалегідь, що дуже зручно. Сідаєш у Кельні і вже через кілька годин виходиш в Амстердамі. А якщо їхати швидкісним поїздом ІЦИ, то можна доїхати ще швидше. Амстердам щороку приймає близько 20 мільйонів відвідувачів. Це навіть більше, ніж усе населення Нідерландів, яке зараз становить приблизно 18 мільйонів. У самому Амстердамі живе близько 940 тисяч мешканців. Зате місто налічує понад 880 тисяч велосипедів. Майже по одному велосипеду на людину. І, чесно кажучи, здається, що велосипедів тут дійсно набагато більше, ніж людей на вулицях. У місті близько 165 каналів загальною довжиною понад 100 кілометрів, а на них розташовано приблизно 2200 плавучих будинків, у яких люди живуть. Нідерланди входять до числа найбагатіших країн Європи. Середня місячна зарплата тут перевищує 4000 євро до сплати податків. Діє прогресивна система оподаткування. Для вищих доходів ставка може наближатися до 40%. Натомість країна інвестує ці кошти в якісну медицину, освіту, дороги та іншу інфраструктуру. Любі друзі, я вже в Амстердамі. Ми приїхали. Маршрут мені побудував ChatGPT. Далі буде рухатись точками, які мені порадив ChatGPT. Зайдемо на сніданок в кав'ярню. Будемо ще гуляти каналами. Ось ми вже біля одного із них. І в кінці ми зайдемо в ще один заклад. І буду тримати вас в курсі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Ми приїхали з Кельну, їхали десь 3 години. Поїзд у нас був не швидкісний, не ІЦИ, але в принципі комфортабельний. Назад ми повинні їхати на швидкісному поїзді, тому можливо далі поділюсь. Їхати це десь 3 години з Кельна. Квиток коштує в районі 25-40 євро з однієї людини. Людей дуже багато, просто дуже, особливо на оцих популярних вулицях, біля вокзалу, понятно, біля каналів, просто дуже багато людей, багато велосипедистів, всі гуляють, всі відпочивають. І окремо по каналам є повноцінний рух. Тебе можуть покатати на такій лодочці, ти можеш сам собі взяти в оренду і сам себе катати. Це може бути груповий варіант, може бути більш індивідуальний варіант, можеш обрати будь-який. Але це як окремий транспортний засіб. Закладів тут немає, тому що їх дуже багато і всі переповнені. Жодного закладу, куди б ми не заходили, не було так, що
печер. Ми зранку зайшли і поснідали. Порції тут дуже щедрі, такі як і в Німеччині або в Бельгії. Велетенські, ситні, смачні. Сніданок на 3 із кавою у нас вийшов десь 60-70 євро. Нам зробили такі добротні сендвічі, які були дуже ситними. Як на мене, то в Амстердамі буде трошки дорожче, ніж в Німеччині. Кава в середньому 7-10 євро. Якщо хочеш добре поїсти, а не просто якийсь хот-дог, то розраховуйте, що на одну людину це мінімум 20-40 євро, в залежності від закладу. І так, шановні, з погодою нам повезло. Обіцяли дощ, але весь день сонце. Враження від Амстердаму. Це якесь просто місто велосипедів. Тут цих велосипедів на кожному кроці. Велосипедів не знаю скільки більше, ніж машин. Рух виключно для велосипедистів. Якщо йдеш по велосипедній доріжці, нікого не хвилює, на тебе можуть наїхати, тебе можуть збити. Ну, правильно, на що там ходити. У мене сьогодні так було вже, мабуть, 3 рази, коли я щось завтикала, задивилась кудись, і на мене ледь не наїхали на велосипеді. Тому майте це на увазі. Це місто велосипедів. Їх, мабуть, тут більше, ніж самих людей. Ми взяли екскурсію на 60 хвилин, така велетенська лодочка. А нас, не знаю, десь було людей, може, 15, і нас катали так от навколо всього Амстердаму. Саме по цим каналам, по історичним районам, по історичним вуличкам. І зараз покажу, як це було.
Покататися на човні каналами в Амстердамі – це must have. Пливеш собі цими вузенькими вуличками, дивишся на ці будиночки, один красивіший за інший. У кожного свій характер, різні кольори, високі вікна, кривенькі фасади, а в деяких місцях і не кривенькі. До речі, вони такі вузькі не просто так. Колись податок рахували за ширину фасаду, тому будинки будували вузькими, але високими. Через це сходи всередині настільки круті, що меблі й досі часто піднімають через вікна спеціальними гачками. Квиток на таку прогулянку коштує 20 євро на людину. І за цілу годину на човні, мені здається, це цілком ок. Тому що вас катають по кільцевому маршруту і ви побачите всі найкрасивіші туристичні місця. Амстердам зовсім по-іншому відкривається з води. За цю годину ти пропливаєш повз історичні канали, яким майже 400 років. Сотні мостів і ті самі вузенькі будинки, які стали символом міста. Надарма канали Амстердаму входять до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Зараз я наближаюсь до вулиці Червоних Ліхтарів. Знімати там я не буду. Я почитала, що це не бажано, бо місцеві можуть попросити тебе видалити фото або відео. Тому поділюсь потім враженнями від цього місця, що я там побачила. І я вже тут досить поряд. Тому подорожуємо, але поважаємо місцеві традиції. В житті квартал Червоних Ліхтарів виглядає зовсім не так, як на фото чи у відео. Коли бачиш дівчат у вітринах, це трохи незвично. З одного боку, у Нідерландах це легально і регулюється державою. З іншого, все одно якісь досить дивні відчуття. Ти щойно гуляв красивими каналами, а за кілька хвилин опиняєшся в зовсім іншій атмосфері. Але, як на мене, це частина Амстердаму, і якщо вже приїхали сюди, то хоча б раз варто це побачити.
цікавого? Колія поділена на декілька частин, і кожна із цих частин поділена ще на інші букви. Тобто є 5А, є 5Б, і там може стояти потяг одночасно, але він може їхати в різні сторони. І ці ще частини 5А і 5Б поділені ще на додаткові букви. І відповідно, що потяг він розтягується на досить таку довжину, і ти по цим буквам можеш орієнтуватися, де буде твій вагон. Коротше, тут не так все просто, як у нас одна колія, от твій потяг і сів поїхав. Тому майте на увазі, що тут треба орієнтуватися саме на такі букви, типу 5А, 5Б. От у мене зараз потяг буде з 5А, але з 5Б позаду. Тут тільки що виїхав інший потяг. І можливо зараз приїде ще один. Тобто з однієї колії одночасно можуть приїжджати декілька потягів. Любі друзі, дякую, що дивились це відео і залишалися зі мною до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалась моя перша подорож в Амстердам. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемося у наступному відео.